святу. За блакить твого чистого неба і за мову твою золоту. Україно, лише у милосерді час єднання синів настає. Так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Починаючи з 2015 року, 14 жовтня – це День захисника України. З метою вшанування мужності та героїзму захисників, незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві, президент України підписав указ про День захисника України. Свята, яке щорічно відзначається 14 жовтня на державному рівні. Урочистості з нагоди Дня захисника України, покрови Пресвятої Богородиці, річниці створення Української повстанської армії та Дня українського козацтва оголошуються відкритими. Росії проти України змусила переглянути багато поглядів українського суспільства, частина якого ще жила стереотипами про братерство із північним сусідом. Відповідно до указу президента 14 жовтня ми з вами вшановуємо День захисників нашої України. Отож, вже понад 6 років тому Україна відзначає щорічне свято для українських вояків і вояжок не за календарем сусідньої держави, а за українським на свято Покрови. Захист рідної землі завжди був справою честі,
Тому це свято стало торжеством мужності, самовідомості, лицарства і благородства, якими володіють справжні борці, визволителі і захисники батьківщини. Це визнаний день для кожного, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність, професіоналізм в справі захисту нашої держави. Сьогодні захисники України – сучасні герої, завдяки яким Україна є і буде завжди. Їхня сила, відвага, мужність та віра стоять на сторожі нашої незалежності для наших дітей, онуків та прийдешніх поколінь. Почуття громадянського обов'язку та висока свідомість не дозволили їм залишитися осторонь подій у державі. Колись підручники писатимуть про їхнє життя як спогад, як приклад таких моральних феноменів, як патріотизм, обов'язок, честь, совість та висока людська гідність. Нинішній український воїн, який захищає українську державу у зоні операції об'єднаних сил, спадкоємець не створених. Тих, хто боронив кордони і безпеку своєї землі впродовж століть, часто в неймовірно складних умовах відсутності державності та атак значно сильніших ворогів. Звитяга незламних захисників України викликає захоплення та безконечну вдячність за те, що вони невпинно наближають нашу перемогу. Злочинщина знає про війну на щуток. Дві військові частини, дислоковані в Золочеві, гідно виконують обов'язок захисту батьківщини в час переломної агресії Російської Федерації. Маємо сумний список своїх героїв, які поклали на вітар вітчизни свої життя. Поруч з нами по вулицях ходять ветерани війни, ще зовсім молоді, які перейшли пекло на сході України. Шановні учасники урочистості, з нагоди державного свята щиро вітаю вас усіх, хто носить високе звання захисника України. Поможемо дух наших славних попередників, справжніх патріотів і героїчних виборювачів незалежності нашої держави. Найщиріші побажання сьогодні ми адресуємо ветеранам Української повстанської армії, ветеранам та учасникам Другої світової війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів, жертовним волонтерам. Здоров'я міського, довголіття та Божого благословення на довгі роки життя. Схиляємо голову у жалобі за тими, хто віддав своє життя за Україну. Низький уклін землякам-ветеранам, хто захищав цілісність і суверенітет нашої держави. Велика вдячність і повага всім, хто нині мужньо бореться за мир і спокій на нашій землі, на стікаючому кров'ю сході України. Кожного з нас, з вас, хто боліває за долю України, її достойне і мирне майбутнє, хто працює на її благо на розвиток, можна теж вважати захисниками вітчизни. Від усього серця бажаю вам здоров'я, добра, щастя і миру. Хай покров Святої Богородиці охороняє вас. Слава захисникам України і слава Україні! Героям слава! Шановна Золочівська громада, відважні сини українського народу, напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці хочу відмітити, що 14 жовтня ніколи не було для українців буднем. Ми завжди жили за християнськими цінностями та зі святою вірою у серці. Навіть більше. Для нас це свято і християнське, і національне. Воно символізує зв'язок поколінь, невмирущість героїчних традицій нашого народу і дарує упевненість, що все в Україні буде добре. Бо над нами захист Покрови, Діви Марії, Матері Божої. Ця пам'ятна дата об'єднує чотири великі свята. День українського козацтва, День утворення Української повстанської армії, Свято Покрови Святої Богородиці та нещодавно запроваджене державне свято День захисника України. Як відомо в українській традиції, Покрова тісно пов'язується із ідеями захисту від ворогів. Згідно літописів, князь Ярослав Мудрий віддав Київ і всю Русь під покров Божої Матері. Церква Покрова Пресвятої Богородиці була головною на Запорізькій Січі. А 14 жовтня – одним з найважливіших днів для козаків, тоді вони проводили свої ради, на яких вибирали нового гетьмана або кошового отамана. У 20 столітті козацькі традиції наслідували борці за незалежну Україну, армія Української Народної Республіки та Українська повстанська армія.
Саме тому днем офіційного створення УПА було обрано свято Покрови. Важкі часи пережив наш народ. Була Україна у війнах і повстаннях. Спалаючими очима, зціпивши зуби, боролися українці за краще життя. А скільки було таких, що віддали своє життя у боротьбі за щастя рідного народу? А їхні імена залишилися незнаними, невідомими нащадками. Ми з особливою повагою і пошаною дивляємося образи тих героїв, які хоробро боролися, віддавали життя за її волю і суверенність. Їх чимало було в історії нашої країни. Імена цих відважних синів рідної землі золотом описані в її пам'яті. Низько схиляю голову перед подвигом наших вояків, які зараз боронять наші східні кордони. Щиро сумую разом із родинами загиблих. Дякую волонтерам і представникам громадськості за небайдужість та активну позицію. Нині Україні потрібні справжня козацька сила, патріотизм повстанців та щире прагнення миру нинішніх бійців, які захищають державу від ворога. Переконаний, нам вистачить мужності, сили духу, взаєморозуміння та мудрості, аби зберегти Україну єдиною і незалежною. Цього ми просимо у Господа у щоденній молитві за захисників України. Вірю, наші сердечні прохання у день великого релігійного свята почує Всевишній. І ця молитва стане міцним щитом захисту для кожного українця. Бо немає більшої цінності, ніж радість життя на вільній українській землі. І наше завдання сьогодні – множити силу і могутність нашої батьківщини і робити все можливе для збереження її цілісності, суверенності, недоторканності та подальшого соціально-економічного розвитку. Виконуючи свою роботу сумлінно, кожен може внести свій внесок у благородну справу зміцнення добробуту і стабільності України. Тож сердечно вітаю усіх краян зі святом Покрови. Нехай Божа Матір буде прихильною до кожної родини, до нашої рідної України. Слова щирі вітань висловлюю нашим захисникам, учасникам операції об'єднаних сил. Вітаю козаків нашого Золочинського району з Днем українського козацтва. Ветерані національного визволення змагань із 77-ю річницею утворення Української повстанської армії. Зичу всім міцного здоров'я, добра, миру, щастя та подальших успіхів у служінні Україні. І з Днем захисника України. Зі святом! Слава великому українському народу! Слава його захисникам! Слава Україні! Героям слава! Переводу нема переводу, а без терпіння нема перемог, а без держави немає народу, наш заповіт – Україна і Бог.
На сцені народна хорова капелла «Опілля», керівник Михайло Полюбаш. Дорога, добрий дорогою, дай покаяння.
Михайла Попілля. Сьогодні велике свято, я щиро вас вітаю, але сьогодні у нас тут в залі присутня людина, яка керується прекрасним гарним колективом. Це Михайло Полюбович, якому сьогодні на сцені виповнюється день народження, і він буде святкувати свій новий рік. Дозвольте мені від відділу культури, від дирекції Народного дому нагородити Михайла Полюбовича, керівника Народної хорової капели Опілля, за значні досягнення у хоровому мистецтві, високий професіоналіст, вагомий внесок у розвиток національної культури та з нагоди 45-річчя від дня народження. Вітаємо пана Михайла. Керівник Михайло Болюбаш, концертмейстер Олександр Михайлів. Діво Пресвяталя, матір матерів, пригорни до себе всіх своїх синів, освіти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю неспокійний дім. Вітайте, автор і виконавець Христина Шандро, Народного дому села Коровичі. Мамо Марії. Thank you.
Царовської. Музика Сергія Родька. «Над землею тумани». Для вас співає солістка Народного дому села Бужов Лілія Чуприк. Thank you.
українських конкурсів Тетяна Вітка. Чекаю цікаво, щоб ти його звучути, а думка.
Своє музичне вітання вам дарує народний вокальний ансамбль «Поле року», керівник Ірина Весна. Пісня «Ведьмами прийшла карта». Бабі жені,
Thank you.
Народний танцювальний колектив «Первоцвіт», керівник Юрій Сидорович. Український гопак! Мирного неба над головою, щасливого особистого життя,
і заслуженого підвищення по службі. На сцені духовий оркестр навчального центру Національної гвардії України, диригент Богдан Ружицький. Слова Вадима Крищенка, музика Геннадія Татарченка. Гей ви, козаченьки! Поклач не дав свободи ще нікому, а хто поре
вичитали нас. Соборна українська є держава, вільна і міцна крізь саму Кавказ. Соборна українська є держава, вільна і міцна крізь саму Кавказ. Військовослужбовців України. Ви – наші захисники, опора держави. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть щирі вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою, професійних успіхів, мирного неба. Моя Україно, народе коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки. Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця. Піснями наповниться вся Україна, від щастя якому не буде кінця. Нехай береже Бог вас і Україну. Слава Україні! Героям слава!